Яна Валентина, вітаю вас у нашій студії 12 каналу. І розпочнемо, напевно, із Яна вашого дитинства, коли, власне, ви вперше сіли на велосипед. Розкажіть, що почалася любов до цього і як почалася, власне, любов до вже професійного спорту? З 11 років я професійно почала займатися велоспортом. Пішла на нашу Луцьку велобазу, яка знаходиться на Данила Галицько в Динамо. До цього часу, як я пам'ятаю, я вчилася кататися своїм братом ще з дитинства на уже дорослому велосипеді. Спочатку я пам'ятаю, що ще не діставала до педалей, але дуже велике бажання було саме їздити, кататися, напевно, як і в більшість дітей. І якось так з часом, вже я пам'ятаю, на велобазу прийшла, вже вміла їздити, але там уже взялись за моє виховання, так, мої тренера, і продовжили працювати саме у цьому напрямку. Ну, але взагалі з дитинства дуже подобався, подобалась їзда на велосипеді. До цього часу я, звичайно, пробувала себе у різних видах спорту. Тобто було навіть дзюдо, танці, ого, і теніс, але сама доля залишила мене саме у велоспорті. А як ви познайомилися з Валентиною? Власне, зараз вона ваш тренер? Так, це мій тренер. Це мій перший тренер і тренер, який крокує зі мною всю мою спортивну кар'єру. У мене взагалі два перших тренера – Ковальов Віктор Сергійович і Валентина Віталівна, яка зараз з нами в студії. І тоді питання, власне, до вас. Чи пам'ятаєте ви, коли вперше побачили Яну і як потім продовжувалася ваша співпраця? І зараз, уже маючи стільки за плечима досвіду насамперед співпраці і стільки досягнень, як ви оцінювали тоді Яну і як зараз ви можете говорити про неї, власне, як про відому спортсменку? Ну, Яна, звичайно, прийшла як звичайна дівчинка з своїми подружками, які захотіли покататися на велосипеді і, напевно, навіть уявлення не мала, що це таке взагалі, це велосипедний спорт. Може б на той би момент, може б вона і покинула цей спорт, бо він дійсно важкий спорт в професійному плані. Але наше завдання спочатку стоїть з дітками займатися просто для здоров'я, для покращення їхнього імунітету і так далі. І, звичайно, вони тоді хочуть займатися, люблять кататись і так далі. По мірі її підростання, вона, Яна, якби зацікавилась більше. Дівчатка і її подружки почали, звичайно, вже відпадати. Трошки, може, і перетягували Яну, навіщо це тобі, але хочу відмітити її характер такий стійкий, що ще з того часу Яна полюбила велосипед і, ну, його не зраджувала. І це, звичайно, привело вже до сьогоднішньої Яни, до її професіоналізму. І тепер, звичайно, приємно скрізь слідкувати по світу за Яною, за її успіхами. Розкажіть, у чому особливість цього спорту? І, власне, з чого почати от новачкам у цьому спорті? Велоспорт, в першу чергу, це такий вид спорту, який формує взагалі наш, як людину, можна чи як сказати, тому що приходять дівчатка різні, худенькі, товстенькі, і так само хлопці, і потім вони стають зовсім іншою людиною. Тому що той, хто повний, велосипед допомагає схуднути. Той, хто зовсім худий, можна сказати, він допомагає трішки набрати вагу, тому що ти постійно їздиш, трошки з'являється апетит, м'язи і так далі. Хочу такий відомий міф, що велосипед накачає м'язи або будуть кривіною. Дуже таке це чути, коли ходиш і запрошуєш дітей займатися цим спортом. Це, ну, хто хоче, подивіться на Яну і все цим можна сказати. Вона худенька, навіть худіша, ніж прийшла. І гарно виглядає, і взагалі велосипедистами, і чоловіками, і жінками, ну,
в світі професійними любуються, їх беруть в моделі, якщо прослідкувати чи погуглити в інтернеті, це дуже відомі люди. Напевно, рік тому, коли ми приїздили в Луцьк і я пішла з тренером в школу, я пам'ятаю, ми хотіли також якось розповісти дітям, що у нас є велобази, що потрібно приходити. І в першу чергу я замітила, що більшість дітей, особливо дівчат, вони якось лякаються цього виду спорту. Вони кажуть, і що ми будемо з такими некрасивими ногами, величезними, накачаними. І я їм кажу, вигляньте на мене. Ну, типу, більшість людей взагалі, коли чують, що я велосипедистка, вони мають уявлення, що я не повинна бути такою. І кажуть, а звідки в тебе є сили, щоб виступати на такому рівні? Але у нас є багато дисциплін взагалі в велосипедному спорті, є якби і спринтерські дистанції, є і витривалі, і ну, також можна себе пробувати у різних видах, і вже де тобі більш подобається, де твоє тіло більш, як кажуть, генетично да, відкладено до цього, так, можна пробувати себе і знаходити себе в різному виді. І так, да, дійсно, справді мені здається, що більшість, взагалі, якщо подивитися на моїх конкуренток, жінок, вони мають чудову форму, і в своїх там у нас є жінки, і в 45 років виглядають, тіло виглядає як на 25. Тобто, ну дійсно дуже гарно, воно постійно в тонусі, і ти стаєш, мені здається, як і психологічно, так і фізично дуже сильною взагалі людиною. Як правильно називається ваша дисципліна? Mountain bike. Розкажіть, власне, так, якщо в перекладі з англійської, звісно, це пов'язане в будь-якому випадку з горами. Чому обрали саме цю дисципліну? Ось, чи, можливо, це якось випадково вийшло? І в чому її особливість? Mountain bike, так, якщо в перекладі, то це буде значити гірський велосипед. І взагалі в велоспорті є, як я сказала вже попередньо, безліч дисциплін. Є трек, є шосе, є BMX, є даунхіл, трек, я сказала, так? Так, велокрос. Велокрос, тобто ну, безліч дистанцій, дисциплін. Чому саме маунтенбайк? Ну, в дитинстві взагалі мене тренер возив на різні змагання, це були пов'язані в різних дисциплінах, і в принципі в мене результат був непоганий як і на шосе, так і на треку, так? Але напевно найкращі результати я почала показувати саме на маунтенбайку, і це мене так захопило, і вже якось я почала більше сфокусуватись саме на маунтенбайку. Напевно, перші такі дуже вагомі перемоги почали задумуватись над, ну, почала я задумуватись над цим, що це дійсно моє, і ми вже почали з тренерами фокусуватися саме на цьому виді. Ну, у Луцьку гір немає, так? Де власне починали тренуватися і які перші перемоги були у саме цій дисципліні? Безліч, так, людей кажуть, гір немає, але у нас, я пам'ятаю, з дитинства ми багато тренувань проводили у нас в гаражі. Тобто є ліс, ми по ньому каталися, і дійсно на такому рівні я не скажу, що немає де тренуватися. Тобто, якщо є бажання, то можна знайти все. І в нас є і шосе, і ми дійсно виїжджали і в парк, каталися зимою. Тобто зимою в парку це чудове місце для тренувань. Також в гаражі їздили в лісі і їздили. Там є досить непогані теж підйоми, так що... Підйоми, так, да, на Антонівку ми їздили, як і по ґрунту знаходили дороги, так і по шосе. Тобто, в принципі, на рівень такий там допрофесійний, то ну, з головою хватає наших трас. А вже коли я почала багато часу проводити за кордоном, так як великий насичений дуже графік змагань, то, звичайно, ти вже тренуєшся на тих трасах, де безпосередньо будуть проходити змагання. Чому я люблю саме маунтенбайк? Тому що він розвиває в
собі якості всесторонньо, тобто твій результат залежить від самого себе. Тобто ти повинен бути психологічно готовий, боротися зі своїм страхом, бути як і витривалим, так і взривним, як ми кажемо, тому що це старт в маунтенбайку дуже важливий, тобто тобі потрібно бути дуже швидким. І на фініші тебе повинно вистачити там на півтори години. З цих півтори години ти їдеш з максимальною, можна сказати, максимальним пульсом, тому що це такий вид спорту, що, як ми кажемо, щолкати нема коли. З моєю ми працюємо багато на силу, саме там, наприклад, в залі, щоб заложити якусь, як ми кажемо, ну, типу піраміду, щоб хватило твоєї сили вже на сезон. Тому що в сезоні не так багато часу працювати саме з якимись силовими, над твоїми силовими якостями. Чи бувають травми? Ну, травми, я вважаю, в будь-якому виді спорту взагалі без травм, ну, це неможливо. У мене так була серйозна травма в 2017 році, в кінці 2017 року. Цей взагалі рік для мене був найуспішніший. Я стала лідером Кубка світу, із 6 Кубків світу я усі 6 була на п'єдесталі. Я стала чемпіонкою Європи, але так склалося, що в кінці сезону, вже після самих змагань, у мене було серйозне падіння перед чемпіонатом світу, я його пропустила. Ми повернулися додому і так сталося, у мене сталося падіння зовсім неочікуване, ну, як і любе падіння, так, я зламала ногу. Мені зробили операцію, вставили пластину в ногу, ну, і як казали лікарі, що я на велосипед сяду після 6 місяців, а я вже на 7 місяць вийшла на п'єдестал Кубка світу. Тобто, ну, я вірю, що є, якщо людина віддається наповну і вірить в себе, що все вдається. Я помітила у вас обручку, ви заміжня, так? І як ставиться, власне, ваш чоловік до цього заняття? І хто підтримує, зазвичай, на усіх відповідальних таких ваших виступах? Ну, підтримка взагалі дуже важлива, так? Я та людина, якій дійсно потрібна підтримка. Так доля склалася, що у мене чоловік пов'язаний з моїм спортом. Він також працював тренером. Зараз він працює механіком в команді, тому ми постійно разом і нам легко це поєднувати, тому що ми там, можна сказати, повністю віддаємося в спорт. Звичайно, вдома мене підтримує моя бабуся, мої рідні, тато, тьотя, тренера. Останній ваш виступ на Кіпрі. Ви, власне, здобули золото. Перші наші такі змагання були серйозного вже, можна сказати, рівня в цьому році. І саме Кіпр ми проводимо кожного року там тренувальний такий збір напередодні гонок, і у нас вже, якщо я не помиляюсь, це 21 рік, коли кожного року на Кіпрі проводять такого рівня змагання. І тому минулого року я зі зв'язку з травмою я пропустила ці змагання, позаминулого року я також виграла на цій ж трасі гонку. І як я знаю своє тіло, яке я вже вивчила за стільки років, що йому потрібно більше розкатуватись, і з кожними змаганнями виступає все краще і краще. І тому, звичайно, вже місяць часу, наприклад, пройшло після Греції, і згадають змагання на Кіпрі, то мій стан був набагато кращим, я вже вийшла на якусь певну швидкість, я вже почувала себе набагато впевненіше. Погодні умови були дуже, можна сказати, як ми кажемо, нельотними, але... Так, ці фото ваші в багнюці такі, так? Да, це звідти? Так, да, це звідти, так. Да. Велосипед інколи не дуже сприймає таку безліч болота. Але велосипед працював гарно, і я почувала себе також дуже впевнено на велосипеді, тому... Да, можете зайти на мою соціальну сторінку і побачити, в яких умовах ми також змагаємося. Чи ви зазвичай виступаєте на одному велосипеді, чи це різні? Ні, виступаю зазвичай на одному. У нас на рік видається по пару велосипедів. Якщо щось стається, нам або замінюють якусь деталь, або замінюють велосипед. Але, ну, сказати символічно, велосипед, на якому я виступаю там
безліч років, то ні, такого немає, тому що на такому рівні у тебе якби 100% повинні міняти велосипед кожного року. І питання до вас, Валентино, скажіть, які ваші взагалі враження від того, як розвивається велоспорт у Луцьку, і якщо ви знаєте про загалом велоспорт в Україні? Якщо порівнювати Україну з Європою, то ми, звичайно, відстаємо. Там багато спонсорів є, які вкладають в цей спорт, і там державні програми, закони, які дозволяють спонсорам вкладати свої гроші в спорт. У нас такого немає, тому в нас підтримка в Україні на державному рівні більшість. Ну, а це, звичайно, мало, бо велоспорт такий другий вид спорту, де потрібні велосипеди, форма, безліч аксесуарів і так далі. Якщо взяти взагалі, в Україні з кожним роком розвивається велоспорт, але хотілося б краще. Якщо зараз після, можливо, цієї нашої розмови, якщо захоче хтось із дітей прийти, куди можна прийти? Ось, яка адреса у Луцьку і, власне, на яких умовах беруть дітей туди? Поки що на даний момент взагалі в Волинській області в нас є єдина секція. Це в спорткомплексі «Динамо», вулиця Данила Галицького, 33, в районі Старого міста. Ми завжди запрошуємо дітей в будь-який період року – весна, зима, літо чи осінь. Конкретних критеріїв відбору немає. Звичайно, дитина просто повинна вміти їздити на велосипеді і бути здоровою. А з якого віку починаючи? В основному з 10 років до 16-17. Взагалі всіх бажаючих ми запрошуємо. Ну, на сам кінець я, звісно, бажаю вам, Яно, успішних виступів в подальшому, і щоб ви надихали наших і українських, і луцьких, і дітей, і можливо, дорослих, в тому плані, що ви тендітна, красива дівчина, яка, власне, досягла високих результатів у цьому нелегкому, я думаю, спорті, тому що я, наприклад, вмію кататися і вважаю, що це вже дуже класно, що я навчилася їздити на ньому. І вам, Валентино, бажаю також, щоб у вас більше таких Ян було. Дякую за запрошення, дійсно дуже приємно. Дуже добре, що в Луцьку з'явився такий канал, який допомагає, взагалі, охопити більшість і спорт, і політику, і інші види нашої діяльності.